Добрий вечір, дорогі глядачі. Події минулих місяців нікого не залишають байдужим. Ні в Європі, ні в Росії. У Росії багато хто турбується про українців, про долю цілого народу і про майбутнє країни. Ще одним свідоцтвом цього можна вважати реакцію жителів Росії на події в Одесі. Перед посольством України в Москві був споручений меморіал жертв зіткнень в Одесі. А в інтернеті з'явилася петиція проти введення військ Росії і НАТО. Ініціатори петиції – прості громадяни країни, вважаються важливим, тому що інакше це приведе до нової світової війни, в якій може бути винищене майже все людство. У тексті петиції говориться: «Ми вимагаємо вивести з території України всіх іноземних провокаторів і співробітників спецслужб, що розпалюють ненависть. Адже саме з провокації спецслужб починалася Перша і Друга світові війни. Спецслужби вбивали людей, а відповідальність покладали на тих, хто був призначений до нападу. Спецслужби Англії і Франції організували вбивство принца Фердинанда, а звинуватили Сербію. Спецслужби фашистської Німеччини напали на союз радіостанцію, а звинуватили Польщу. Ось і зараз вбивають спецслужби, їх бойовики і з боку Заходу, і з боку Сходу України, а говорять, що тільки армії можуть утихомирити вбивць. Але нас знову хочуть обдурити. Це ті і вбивають, хто хоче знайти привід вести свої війська. Але тоді вбивати будуть уже все цивільне населення України. Закони війни жорстокі. Це показали і Югославія, і Ірак, і Лівія. На Україні знайшли багато газу, це очевидно. І стало причиною бійки газових магнатів, і західних, і східних, за ресурси. Але б'ються вони руками простих громадян. Якщо собаку не дражнити, вона не кинеться. Якщо людей не підбурити, вони не підуть вбивати один одного. Тому сьогодні професійні провокатори-вбивці, холоднокровні кати, жорстоко вбивають людей на південному сході України, видаючи себе за правий сектор. Вони ж вбивали і євромайданців, і беркутівців на Майдані в Києві, представляючи силовиками або росіянами. Їх мета – підбурити Захід і Південний Схід, змусити нас усіх повірити, що жителі Заходу України бажають смерті жителям Південного Сходу. І навпаки. У розпалюванні братовбивчої ненависті їм допомагають ЗМІ, яким не можна вірити. Адже розпорювання животів, спалювання людей живцем можуть вказати на авторів, нелюдів, сатаністів, яким і потрібна війна, її звірства і безкарність. І закликати людей йти вбивати – це означає звати нову Третю світову війну, в якій переможців не буде. Якщо на території України будуть введені миротворчі війська НАТО або Росії, це однозначно стане початком нової світової війни. Так само було і в Польщі, на поділеній території якої зійшлися війська Німеччини і СРСР. Народ України повинен мати право на самовизначення без іноземного втручання. Саме цього і бояться провокатори – миру. А розсудливі громадяни повинні всі сили вкладати саме у боротьбу за мир, якщо хочуть відстояти своє головне право – право на життя. Нагадаємо, що Друга світова з Польщі покотилася в СРСР. Якщо на Україні спалахне пожежа Третьої світової, Росія перша понесе на собі усю її важкість. Громадянам України і Росії ділити нічого. Газ і у тих, і у інших відібрали олігархи. А тепер хочуть відібрати життя. Шановні глядачі, чи пам'ятаємо ми, що громадянська війна в Україні була інсценована маленькою групою владолюбних світоправителів? Тоді як більша частина населення не хоче війни, навпаки. І громадяни Німеччини все більше виходять на вулиці, щоб виразити своє прагнення до миру. Клягемауер ТВ повідомляло про це передачі від 17.04.2014 року. Докладайте і ви свої зусилля разом з нами для досягнення миру в наших країнах. Будьте активні, ми розраховуємо на вас.